Доброго дня, шановні українці! Хочемо зробити офіційне звернення станом на 6 лютого 2023 року щодо фейкових заяв зі сторони країни-агресора Російської Федерації. Будь-то вони взяли під свій контроль населений пункт Білогорівка Луганської області. Просимо вас не вірити в дану пропаганду. Населений пункт Білогорівка був, є і буде під контролем України. Наш дух незламний. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!